друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Минулого року у серпні Державне бюро розслідування заочно повідомило про підозру у державній зраді колишньому командиру підводного човна «Запоріжжя» Військово-морських сил Збройних сил України, частина 1 стаття 111 Кримінального кодексу України. Сьогодні вночі під час атаки безпілотників по позиціях 126-ї бригади зрадник загинув. У 2014 році під час російської окупації Кримського півострова та блокування підводного човна «Запоріжжя» командир-капітан першого рангу військової частини, що дислокувалася в Автономній Республіці Крим, здав єдину українську субмарину без бою та перейшов на бік окупанта. В офісі генерального прокурора уточнили, що у травні 2014 року капітан, зрадивши військовій присязі на вірність українському народові, відмовився виводити підводний човен «Запоріжжя» на материкову територію України. Після цього він присягнув Збройним силам РФ та продовжив службу у російському Чорноморському флоті. У травні 2015 року колишньому офіцеру було повідомлено про підозру у дезертирстві, частина 1 стаття 408 Кримінального кодексу України. Нині він на посаді заступника командира 4-ї окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту РФ. Воює проти України на боці окупантів, повідомили у ДБР. Слідчі ДБР зібрали достатньо доказів та повідомили зраднику про підозру у державній зраді, частина 1 стаття 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. За процесуального керівництва Одеської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері заочно повідомлено про підозру у державній зраді колишньому командиру підводного човна «Запоріжжя» Військово-морських сил Збройних сил України. Частина 1 стаття 111 Кримінального кодексу України. Варто зазначити, що раніше ДБР вже повідомляло про підозру капітану російського крейсера адмірал Макаров та командиру ракетного катера Вишний Валачок. Офіцери також зрадили Україну у 2014 році. Субмарина «Запоріжжя» – це український дизельно-електричний підводний човен, багатоцільовий великий підводний човен 641-го проєкту. Підводний човен було запущено на воду у Ленінграді 29 травня 1970 року як Б-435. До 1990 року був у складі ВМФ СРСР, а з 1997 року входить до складу ВМС України. З 2001 по 2011 роки корабель пройшов капітальний ремонт. Під час анексії Росією українського півострова Крим у 2014 році члени екіпажу підводного човна «Запоріжжя» на чолі з капітаном Робертом Шаєєвим були заблоковані у Стрілецькій бухті. 21 березня після проведення чергового кола переговорів між керівництвом Чорноморського флота РФ та капітаном Шаєєвим другий прийняв рішення зрадити присязі та передати підводний човен до складу Чорноморського флоту РФ. Таким чином, 22 березня в Автономній Республіці Крим субмарину затопили російські окупанти, що чекає на зрадників. Колишній український військовий капітан другого рангу Володимир Хромченков загинув, воюючи проти свого народу. Командувач великим десантним кораблем «Саратов», який потопили ЗСУ під час вторгнення Росії в Україну, вибух в рубці, забрав життя всіх зрадників та окупантів. Сам так званий командир командував десантним кораблем «Кіровоград» під час блокади українського флоту на Донузлаві 2014 року, зрадив присязі. Не прибув до зазначених пунктів збору та перейшов на військову службу до окупантів. Зрадник України вів бойові дії проти цивільного населення, цивільних об'єктів та об'єктів інфраструктури. У шпиталі від отриманих поранень Хромченкова наздогнала карма. Підкреслимо, Державне бюро розслідувань також повідомило підозру в державній зраді чинному командиру російського фрегата «Адмірал Макаров», того самого корабля, який недавно був пошкоджено та поверну до бухту. Після тривалого ремонту корабель знову на ходу, тільки от не ризикує робити будь-які небезпечні вилазки. Але скоро капітан-зрадник навідає свого колегу із Саратова. Раніше моряк був капітаном другого рангу військової частини, що дислокувалася в Автономній Республіці Крим. Після початку окупації 2014 року він зрадив присязі та залишився в захопленій російськими військами частині, відмовивши в передислокуванні до Миколаївської області. Вінничанин присягнув Збройним силам РФ та проводив службу в російському Чорноморському флоті. Дезертир повернувся в Україну у 2022 році з окупантами. Корабель під його командуванням здійснював запуски крилатих ракет по Миколаєву та Одесі, зазначили бюро. Санкція статті, частина 1 стаття 111 Кримінального кодексу України, за якою йому оголошена підозра, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Це, якщо, звісно, йому ще пощастить. Нептуни і гарпуни вміють передавати повістку в суд. До зустрічі, друзі!
ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».